Професія вчителя не набула великої популярності в Україні, на жаль, але ми сьогодні змінимо стереотипи, тому що до нашої студії ми запросили Андрія Олійника, вчителя, директора ліцею номер 5 імені Романової, фіналіста та переможця в номінації «Вибір українців» національної премії Global Teacher Prize Ukraine 2020, фіналіста премії «Топ-30» успішних українців до 30 років. Тобто можна сказати, що ви якраз той вчитель, на якого повинні рівнятися. Правильно? Я розумію. Це приємно, але... Так, дякуємо, що ви приїхали до нас з Кам'янського, і ось так, саме такі вчителі там працюють, чи ви один з них. І сьогодні ми поговоримо про професію вчителя, про те, як же її популяризувати, і чому вона зараз стала, набула іншого статусу, чому зараз така зневага до вчителів. От, мабуть, з цього питання і почнемо. Ви знаєте, пані Юлія, коли їхав до вас на інтерв'ю, завжди перед кожним інтерв'ю маєш собі якусь мету, да, от, що треба донести глядачеві. І сьогодні мені хочеться бути таким трошки мотиватором, натхненником для майбутніх вчителів, взагалі для людей, показати, що дійсно професія вчителя, як ви сказали, на сьогодні, можливо, вона не настільки престижна, якою вона повинна бути, але ми до цього рухаємось. Чому так сталося, що в освіті сьогодні є брак молодих спеціалістів, так у нас сьогодні не стоїть черга загалом з учителів? Так і чоловіків вже мало. Чоловіків насправді дуже мало, але спостерігаю так за тенденцією в Україні, Київ, Дніпро, великі міста, трошки їх стає більше. І коли бачу чоловіків в дитячих садочках або вчителів початкових класів, от буквально сьогодні спілкувалися з одним з вчителів, аж душа радіє, тому що розумію, що дійсно все ж таки люди йдуть. Ви знаєте, завжди говорю про престиж професії вчителя і кажу своїм колегам і загалом людям, що, друзі, давайте починати з себе. От ми самі себе повинні просувати. Перш за все, мені здається, що необхідно бути відкритими, тому що батьки нам віддають в школу найцінніше, що у них є – це своїх дітей. І, звісно, всі батьки бажають бачити і розуміти, що в школі дійсно дітей люблять, дітей повинні. Вважають і в ніякому разі їх на образі. Тому я для себе обрав шлях такий відкритий, публічний, шлях соціальних мереж, і саме ось таким чином я і популяризую професію вчителя. Якщо ми також говоримо про престиж і про те, що не стоїть до нас сьогодні черга, на жаль, все одно, це не стереотип, а це правда. Коли молодий спеціаліст приходить працювати в школу, його зарплата залишається дійсно дуже маленькою. Мені, як молодому вчителю, вчителю-чоловікові, було прийти працювати в школу у 17-му році на ту зарплату, в мене тоді не було родини, не було сім'ї, звісно, було дуже мало. І я розумів, що тільки на оту зарплату я просто не прокормлю, не проживу, і я шукав якісь інші шляхи реалізації взагалі свого потенціалу, якісь проекти, і все це впроваджував. Тому це, звісно, перший момент, і ми рухаємось до цього. Уряд нам все ж таки якось потроху підвищує заробітні плати, але все одно на сьогоднішній день це ще треба переглянути, і до цього нам треба йти. Пане Андрію, а от дуже важливо зараз розуміти, як же ви знайшли вихід з цієї ситуації. Справді, це, мабуть, питання номер один. Це заробітна платня, яка все ж не дає можливості чоловікам стати вчителями, а хотіли би, так? І ми пам'ятаємо ті часи, коли це було престижно, коли чоловіки фізику, історію, наприклад, ну хоча б такі точні науки, і, ну, і гуманітарні деякі теж намагалися ними оволодіти і намагалися дати своїм дітям найкраще і йшли в цю професію. Так. Сьогодні це зовсім не так. От зовсім як ви вирішили? Що ви зробили? Що я зробив? Ви знаєте, на сьогодні взагалі в Україні дуже багато платформ для вчителів для самореалізації. Як тільки я почав працювати в початковій школі, я почав напрацьовувати собі різні методичні моменти і висвітлювати їх в соціальних мережах. Цим зацікавилось телебачення, цим зацікавилось освіторія, громадська спілка, різні платформи, як я сказав, вже педагогічні, і почали пропонувати співпрацю з ними. Починав все з маленького, з майстер-класів. Вони були абсолютно безкоштовні. Це були анімаційні хвилинки. Танцював, пригав, боже, що я тільки не робив. Я отримував від цього дійсно задоволення, і діти в класі – це круто. Я завжди кажу, що перед класом ти, знаєте, як на сцені. Ти артист, у тебе дуже вибаглива публіка, бо це діти, вони відчувають кожну твою вібрацію, з якою ти до них приходиш. Тому я це ніс людям, вчителям, і якось так вийшло, що їм це сподобалось. Далі була національна премія, і це для мене відкрило ще більше можливостей, тому що дійсно ця публічність,
запрошення різноманітні до різних проєктів. І коли запрошують провести якийсь майстер-клас, провести вебінар, звісно, щось не сплачується, але більшість все одно сплачується. І ось це мене дуже підтримувало, і саме це мені допомагало. Чому про це кажу? Ви знаєте, багато вчителів, сьогодні є такий стереотип, що туди пропускають тільки молодих, що от люди, які вже багато років працюють, ні там їх не помітять. Насправді це просто стереотип. На сьогодні наскільки, все залежить від людини, від її бажання взагалі себе просувати, пропагувати у цю професію, показувати, що дійсно це престижно і треба цей престиж піднімати. Але ну ви все ж, окрім того, що себе пропагували і розповідали про себе, і ви так і вмієте співати добре, і знаєте, як на сцені себе поводити, у вас є ще й методика. Розкажіть, звісно, будь ласка, про неї. Це важливо. Педагогічні методики зараз впроваджувати, особливо в той час, коли діти не хочуть взагалі вчитись. Є відсоток, але він невеличкий, і от зараз той режим навчання онлайн теж він змінив ставлення і до школи, і до усього учбового процесу. Тому потрібно працювати вдвічі більше, так, щоб діти мали знання, і щоб у них не зовсім не пропало те бажання ходити в школу і чогось вчитись. Ви знаєте, насправді змінилося дуже багато чого. І ми думали, що ковід вніс зміни, але то було десь відсотків 10 порівняно з тим, що внесла війна. Ви сказали, що малий відсоток дітей, які хочуть іти в школу. Коли почалась війна і з лютого по травень у нас не було дітей, у нас було навчання онлайн, і в спілкуванні з дітьми ми бачили в них сльози на очах. Їхня думка абсолютно змінилася, і дійсно вони дуже хотіли в школу. Ми вивели початкову школу, було багато чого. Боже, що ми для них тільки не робили, щоб якось, знаєте, мінімізувати ото їхній стрес, повітряні тривоги. Дітки малі, вони до кінця ще не розуміють. Але коли я зайшов в укриття і стояла дівчинка, була тривога, був важкий день, вона плакала, але якось, знаєте, малі діти, вони плачуть голосно, а вона плакала тихо. Я кажу, ну, дай волю емоціям. А вона говорить, ні, я не можу плакати голосно, бо ракета почує і прилетить. Це просто жах. Це жах. Знаєте, ну, так коли працюєш... Коли чуєш такі моменти, розумієш, що ніяка методика, ніяка математика, ніяке читання не дасть того тепла, яке повинні сьогодні давати вчителі. І ми це даємо. А щодо методик... Перше моє було, у мене була стандартна програма в початковій школі. Я вів курс Лего. Тоді почалась нова українська школа, і всі ж це було дуже публічно, це було дуже цікаво. У мене не було такої можливості, але я почав шукати моменти, як це зробити. І ми з дітьми розробили курс «Щасливі цеглинки», інтегрували уроки між собою. Це було, знаєте, от коли ти розумієш, що ти з дітьми на одній якійсь сходинці, коли ти можеш з ними погратися, просто побути для них не просто вчителем, да, а от дійсно другом наставником, ось саме це сьогодні ціниться. І мені дуже хотілося б донести сьогоднішнім вчителям, що ми інколи боїмося знімати ярлик вчителя. Але на сьогодні це так важливо, тому що вони приходять у школу і вони чекають від нас перше – це розуміння, це підтримка, це любові. І з чим ти приходиш до них на урок, оте вони від тебе і отримують. Математика складна, але залежить все від того, як це подає вчитель. З якою інтонацією, з якими, як він взагалі підтримує дітей. Тому методик багато, як я вже сказав. І можливостей багато на сьогодні. Але важливо внести те, що в серці. Я вам відкрию секрет. Я коли почав працювати, прийшов, взяв свій перший клас, у мене не було педагогічної освіти. Я відразу вступив, я абсолютно не знав методики. Як мені читання викладати, українську мову там, і так далі. Я робив це так, як я відчував. І коли я в кінці навчального року провів паралелі, зрозумів, що 85% мого класу читають, ну, для мене це було досягнення, тому що людина навіть да, от без вищої педагогічної освіти, але прийшов, зміг і просто робив це, як я відчував, близько до дітей. І, мабуть, моїм успіхом є саме те, що вони знали, що я для них друг. Вони ніколи не дозволяли собі перейти у ту межу і зараз не дозволяють її перейти, ось, знаєте, якусь там неповагу чи там ще щось. Це приємно.
А старші діти? От молодші, з молодшими це так ви вже знайшли спільну мову? З молодшими я зараз надихаюся. У мене кожен день починається з того, що я приходжу в початкову школу, я всіх обходжу, з усіма вітаюся, надихаюся, іду працювати у старшу школу. Старші діти, для себе я їх відкрив, це абсолютно інше. Вони абсолютно по-іншому все розуміють, але ви знаєте, для мене було важливо, коли я прийшов на посаду, показати, що кабінет директора – це не якісь там двері, які мають 7 замків. Це відкриті двері, куди діти можуть прийти з усіма своїми проблемами. Не відразу це сприймалося колективом, да, тому що для них це було щось нове. Не відразу це розуміли діти, але коли вони це зрозуміли, у мене там була черга. Тому що кожен там з чимось йшов, і дійсно це були душевні розмови, і вони по сьогоднішній день є, і ми сьогодні для нашої молоді в закладі дуже багато чого робимо. Дійсно, це і співпраця з молодіжною радою, з обласною молодіжною радою, це і співпраця з національною поліцією. Вона в нас протягом війни дуже потужна. Вони до нас постійно приїжджають, різноманітні майстерки, заходи проводять, і телебачення багато до нас приїжджає. Це і ЮНІСЕФ. Тобто ми шукаємо дійсно можливості, щоб діти в нас не тільки навчалися, але і всебічно розвивалися. Бо на базі нашого закладу сьогодні і карате, і тхеквондо, і вокали, хореографія. Тобто є багато секцій, де діти себе можуть реалізувати. Чи вам не заздрять? Адже із, в таких це колективах... Це таке цікаве питання. Я не можу говорити за своїх колег, але хочу сказати відразу, що мій шлях до цього мого успіху, він не був легкий. Ви знаєте, зазвичай бачать ось цю вершинку айсбергу і не бачать, що було під ним. А працював я дійсно дуже багато, по 15, по 16 годин. Це недоспані ночі, це багато сліз, це хвороби і... А зараз... Чому це було так? Вас не сприймали, не хотіли перелаштовуватись? Я людина не системна. Тобто я відразу прийшов, я дав зрозуміти, що я не шаблонний вчитель. Що я не можу просто сидіти за столом і проводити урок. Мені треба щось робити, мені треба рухатись, мені треба якось щось запалювати. І дійсно колектив, в якому я тоді працював, це були мої вчителі, це та школа, яку я закінчив. Я для них все одно інколи залишався Андрюшою, учнем. І їм було інколи складно сприймати мене саме як вчителя. Звісно, було всіляке, тому що коли ти десь біла ворона, я не можу говорити про заздрість, я скажу трошечки про злість. Тому що, знаєте, от були такі слова, як ну, знову вискачка, ну, знову там той Оліник. Там той Оліник знову, і туди Оліника запросили. Завжди кажу, люди, ну що вам заважає? Будь ласка, робіть те саме. Ми ж зараз всі ж, я ж нічого не роблю такого, чого не робите ви. Ну, у вас є ті ж самі можливості. Висовується. Так, ага. Так. Тому було всіляке, але, ви знаєте, воно мене не вибивало. Воно, навпаки, мене тримало, надавало мені сил, чи більше рухати, чи більше робити, чи більше досягати. А коли ви стали директором, от мені дуже цікаво, як же всі вчителі, з якими ви продовжували працювати, поставилися до саме до такого вашого зараз? Це був інший заклад. Я випустив свій клас початкової школи. Це був мій єдиний, мабуть, в житті клас, який я провчив в початковій школі. І прийшов в 5-й ліцей в якості директора. Було дуже складно. Був дійсно дуже складний конкурс, і я до нього готувався. Я за 2 роки до конкурсу, я ще не знав, яка це буде школа, але я просто до цього готувався, тому що я знав, що це моє. Я потрібен бути на посаді керівника. Колектив мене підтримав. Мені говорили, що колектив складний. Ти йдеш у складний колектив, у якому тобі будуть обривати крила. Я пам'ятаю першу розмову з тодішньою керівницею департаменту. Вона мені сказала, ну виграв, ну молодець. Але нічого не виставляй. От почекай, прийдеш в школу, подивишся, а тоді вже все щось будеш робити. Будуть тебе ламати, буде складно. І ви знаєте, мабуть, зараз вже не побоюсь цього сказати, що очікування багатьох було, що він прийшов на місяць. В нього нічого не вийде, з вчителя на директора, ну хіба та ні. І всі думали, що от я місяць там пересиджу, і десь або в Дніпро поїду, або в Київ поїду, і все. Але коли я прийшов, побачив колектив, у мене була абсолютно інша стратегія, у мене було абсолютно інше бачення взагалі процесу роботи з учителями. Вони мене підтримали, і я пам'ятаю, перші 2 тижні для мене були надзвичайно складними, тому що заклад, йому багато років. Багато було проблем саме по будівництву, і коли я прийшов, в мене, мабуть, знаєте, перший тиждень йшла моя секретар додому, я залишався, і в мене були моменти, що мені просто хотілося плакати, тому що я думав, що я не витримаю дійсно таку, ну, це дуже така велика робота. Емоційне навантаження, дуже велика, тому що всі йшли, всі розповідали якийсь свій біль, всі говорили, що і те треба, там стеля впала, а там якась яма, там труби потекли, і воно все, якось всього багато. І колектив прийшов і сказав, що Андрію Вікторовичу, ми з вами.
ми поруч, ми все зробимо, тому і от по сьогоднішній день ми з ними йдемо. Я їм безмежно вдячний, що вони сприймають, знаєте, всі мої оці якісь новинки, що вони сприймають якусь мою ту частинку публічності, коли приїжджає телебачення, що для них це все одно в стресі вони перебувають. Тому безмежно їх люблю, чесно. Знаєте, от багато запрошую, там і в Київ, і директором все, але постійно згадую, а як? Якщо вони мені повірили, ну як я можу оце зрадити? Тому... Ви не переїдете до іншого міста? Життя покаже. Життя покаже. Є, ну, у мене є контракт, за яким я зараз працюю, а далі буде видно. Ну, вам би що хотілося взагалі в житті? Що зробити в цій професії? Однозначно посаду керівника полишати я не буду. Тому що дійсно можливостей багато і є що розвивати, і є що піднімати. І коли ти бачиш зараз сучасну молодь, ти бачиш виклики і задачі, які стоять перед тобою, ти розумієш, що йти ні. І я себе уявляю десь в іншому, ну, на якійсь іншій професії. Хоча в мене, знаєте, от всі мої мрії збулися. Була мрія бути вчителем, я ним став. Мрія бути керівником, я ним став. Мрія співати, я виходжу, співаю. Мрія бути телеведучим. Я сиджу тут, або інколи там запрошують знімати якісь проєкти по навчанню також. Тобто, ну, оця віра, оце все мене надихає, але все одно основне – це залишається освіта. Що найголовніше у професії вчителя? Любов до дітей. Це спірне питання на сьогодні. І багато хто з провідних спеціалістів, да, от в освіті сьогодні говорить, що любити свою роботу і дітей не треба. Це ж робота, що є сім'я, все. Але... якщо ти не любиш дітей, як ти цю роботу можеш виконувати якісно? Тому що дійсно, ну, це основа. Від цього все йде, від цього відчуття, від того, як ти це бачиш, від того, чим ти ділишся з дітьми, взагалі з батьками. І зараз партнерство. Тільки партнерство дуже важливо розуміти, що вчителі не самі, що ми не можемо самотужки приймати рішення. У нас є діти, у нас є старші діти, у нас є батьки, у яких є своя думка, ми повинні цього дослуховуватись. Тому тільки в партнерстві, я думаю, що успіх, і ми на правильному шляху сьогодні стоїмо. Пане Олексію, але ж різні діти, є шибеники, є такі діти, яких, з якими не просто спілкуватися, а хочеться, там, не знаю, насваритися, якнайменше. Як ви виходите з такої ситуації? У мене рідко буває, коли я там сварюсь, от прям, знаєте, сварюсь. Шибеники, ви знаєте, зазвичай це діти, які дуже відкриті. От вони, у них немає комплексів. Вони показують себе такими, які вони є. На сьогоднішній день нам багато варіантів пропонують, як з ними працювати. Загалом це індивідуальний підхід. Коли я з ними провожу якісь розмови, в мене не було в кабінеті жодної розмови, знаєте, от там, де я надто підвищив голос, чи я там червонів. Завжди якось все по-людськи вирішується. Просто от розумію, що мені треба відчути цю дитину і зрозуміти, чому вона так вчинила, чому він так вчиняє. Можливо, він потребує якоїсь уваги від мене, чи там від вчителів, чи взагалом від закладу. Чи це, знаєте, от крик про якусь допомогу, тому що багато чого буває вдома, того, що діти приносять, і ми бачимо. І, чесно кажучи, 7 років в освіті я не перестаю дивуватися. Тому... які бувають історії, які страшні, і ти розумієш, що дитина, яка ні в чому не абсолютно невинна, але чомусь так сталося. І наша задача тут допомогти, підтримати, бути поруч. Якщо не батькам допомогти, які інколи вважають свою дитину обузою та проблемою, то хоча б дитині. Я вам дуже дякую. Андрій Олійник, вчитель, який так любить дітей, директор ліцею, сьогодні був у нашій студії. Дякуємо, що приїхали з Кам'янського. І бажаємо вам великого успіху, досягнення тих задач, тих результатів, тих ваших мрій, які є у вас на сьогодні. І щоб цих мрій було якомога більше. Дякую. Ви впораєтеся, це 100%. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення. Shit.